Матеріальна допомога афганцям та чорнобильцям, зменшення тарифу на воду для мешканців масиву «Північний», вдосконалення мережі дитячо-юнацьких спортивних шкіл. На черговій сесії міської ради Дніпра депутати ухвалили за кілька сотень питань. Зокрема, внесли зміни до бюджету, комплексної екологічної програми, а також розглянули актуальні питання градобудівництва, земельних відносин та виділили кошти для виконання доручень виборців. Подробиці далі. На черговій сесії міськради Дніпра розглянули кілька сотень питань, але голосували традиційно блоками. Одним із перших були фінансово-бюджетні питання. Зокрема, до 35-ї річниці трагедії на ЧАЕС депутати виділили ліквідаторам та їхнім родинам матеріальну допомогу. Цьогоріч фінансування програми соцзахисту дніпрян, які постраждали через Чорнобильську трагедію, збільшили. Її кошторис понад 15 мільйонів гривень. Ми охватуємо практично 2700 чоловік. Плюс к этому, якщо прибавити наших чорнобильських вдов, инвалидов, помощь при покупке путевок для второй категории, на медицину нахватываем более 5500. Крім того, депутати виділили понад 19 мільйонів на матеріальну допомогу дніпрянам та внесли зміни до деяких муніципальних програм, зокрема соціально-економічного розвитку та екологічної. Вирівняли і тариф на воду для жителів житлового масиву «Північний». Тривалий час місцеві сплачували вдвічі більше, аніж інші городяни. Справа була в мережах, що належали різним підприємствам. Нині все підпорядкують Дніпроводоканалу. Розширили депутати перелік нерухомості для приватизації. У Дніпрі чимало об'єктів у незадовільному технічному стані. Їхній продаж та реконструкція, кажуть у міськраді, не лише сприятимуть розвитку середнього та малого бізнесу, а й наповнюватиме міську скарбницю. Ми будемо виручати гроші городського бюджету, направляти це на інфраструктуру благоустройства. Тобто все, що можна продати, ми будемо продавати. Пусть люди там відкривають парикмахерські, не знаю, тату-салони, ще щось, роблять, що хочуть. Всі, хто хоче прийняти участь, пусть йде на аукціон і платить гроші, бореться деньгами. Серед іншого, депутати проголосували за актуальні питання градобудівництва, земельних відносин, реорганізували міський шахово-шашковий клуб та вдосконалили мережу дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Замість 27 їх буде 21. Кажуть, усі заощаджені кошти підуть на розвиток, зокрема на придбання нового спортивного інвентаря. Ні одна тренерська ставка не втрачається, ні один зал не втрачається, ні один спортсмен не залишений без тренування. Кошти, які зберігаються, підуть на розвиток спорту та шахів. Тому я підтримую дане рішення. Наступна сесія Дніпровської міськради вже за місяць, 24 березня. Альона Вєтрова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».